О пів на 12-ту дня біля Каштанового скверу зібрались армійці з різних військових частин, близько 200 чоловік. Заступник начальника Миколаївського гарнізону Олексій Коваленко говорить, становище українських моряків скрутне і вони потребують підтримки. Як засвідчують нам адвокати в засобах масової інформації наших військовослужбовців, на них здійснюється зараз дуже такий шалений психологічний тиск, а можливо і фізичний тиск. Акцію організували біля одної з міських ялин. Ми хочемо в Миколаєві приєднатися до всесвітнього флешмобу «Жовто-блакитний кораблик на ялинку». У кожному такому кораблику є напис з побажаннями для військовополонених. Підтримати їх, нагадати їм, що ми про них пам'ятаємо і сподіваємося і віримо, що вони повернуться в рідні домівки. Участь у акції брали не тільки дорослі. Це з бумаги. Це з паперу. Ми робили такі, як орігамі, щоб підтримати 24 військових, які зараз у полоні, щоб вони знали, що вони не самотні. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.